Наступна новина стосується того, що Путін виступив напередодні 1 вересня, він виступив у Калінінграді перед школярами і сказав Володимир Путін про те, що метою спеціальної військової операції в Україні є, уже виявляється, ліквідація антиросійського анклаву, що формується в Україні і становить дуже філософсько екзистенційну загрозу існуванню російській державі. Ось такі зараз нові цілі спеціальної воєнної операції, яка є війною, і Путін начебто спрямовує свої війська для того, щоб вони ось цей анклав знищили. Як вважає Інститут дослідження війни, американська аналітична організація, яка проаналізувала ці слова, повторення Путіним тези про те, що є якесь антиросійське утворення, яке загрожує знищити державу, та не було його доти, доки ви, чорт забирай, не вступили своїми брудними чобітьми на Україну. Не було цього антиросійського утворення, але зараз воно тоді точно є. Це вся країна, так? Ви хочете знищити всю країну, дзузьки вам. Так от, повертаючись до Інституту дослідження війни, Путін, Інститут дослідження війни вважає, що Путін не здатний розгромити Україну у воєнному плані, тому він буде зараз готувати своє суспільство черговими такими вкидами інформаційними до того, що мають бути подальші зусилля докладені з боку росіян для того, щоб сформувати значні сили для чергового наступу ще більш масштабного на Україну восени і взимку вже цього року. Тому що знаємо, що процеси мобілізації у Росії доволі тривалі і не надто успішні, але Інститут дослідження війни вважає, що якраз, до речі, от пересування техніки через Кримський міст, мобілізація населення інформаційно, психологічно, все це відбувається для того, щоб зараз в чергове оголосити трішки нові цілі, заявити ці цілі і підтвердити їх у спеціальній воєнній операції. Начебто зараз Путін справді хоче вийти на кордони Донецької області і зробити це за повідомленням розвідки української. Він це хоче до 15 вересня. Зрозуміло, що камон, це не вдасться, це нереально, Інститут дослідження війни теж так вважає, але факт залишається фактом. До речі, про дату 15 вересня, думаю, що розвідка говорить неспроста, тому що в цьому контексті важливо також пам'ятати, що наші північні сусіди, білоруси, вони оголосили про проведення чергових спільних навчань з росіянами, і ці навчання будуть тривати із 8 по 14 вересня, тобто акурат під 15 вересня вони завершаться. І в цей проміжок часу з 8 по 14 буде відпрацьовуватися нова модель дій спільних об'єднаних сил білоруської та російської армії. Ця модель стосується визволення захоплених ворогом територій. І от український генштаб вважає, що цілком реально цими територіями з боку московитів і їхніх друзів-білорусів можуть розглядатися території Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Тому ми маємо бути пильними під 15 вересня. Не панікуємо, але маємо знати цю інформацію. Цілком реально, що щось та й може бути. Йдемо далі до наступного повідомлення у засобах масової інформації. Кадровий голод у Російській Федерації прогнозує українська розвідка, тобто навіть попри те, що Путін психологічно готує своє суспільство до серйозного подальшого протистояння, український ГУР, головне управління розвідки, повідомляє про те, що максимум, що може дозволити собі Путін, це 300-350 тисяч військовослужбовців долучити до війни в Україні. І при цьому представник ГУР Вадим Скібіцький, він якраз і повідомив про цю цифру, він стверджує, що у Росії є значний воєнний контингент в інших країнах. І ці країни потрібно знати, пам'ятати, він їх перерахував. Це насамперед Сирія, це колишні республіки Радянського Союзу, такі як Вірменія, Таджикистан, а також контингент у Нагірному Карабаху та контингент у Казахстані. До на зараз фактично вже 50 рашистів прилягло навічно на українську землю, плюс вважати, що втричі більше отримали якісь травми, пошкодження, їм відірвало кінцівки, тому вони взяти участь у війні не зможуть, а загальна цифра, як каже ГУР, може сягнути 300-350
тисяч московитів. Тобто, фактично, зараз можна говорити про те, що перемелено в Україні половина із здатностей Росії виступити, висунути у воєнні дії. Наступне повідомлення мене аж ніяк не радує. Воно стосується того, що зараз, через півроку після початку спеціальної воєнної операції, 76% росіян досі підтримують війну з Україною. Це такими є результати опитування Левада-центру, більш-менш об'єктивного, я би сказав, єдиного соціологічного центру у Росії, але все рівно в умовах війни і в умовах жорсткої цензури велике питання, чи можемо ми довіряти цим цифрам, але вони є такими, і все суспільство російське, схоже, серйозно хворе і хворіє, і продовжує займатися цими дурницями, як підтримка війни в Україні. Зверніть увагу на цифри. Цифри жахливі. Вони, зрозуміло, що війну в Україні найбільше підтримує найстарше населення, від 55 років і більше. Але мене турбує також цифра 40-54 на рівні 76%. Тобто от якраз, якщо говорити від загальної маси, 40-54 складають найбільш репрезентативну частину суспільства. І чому 40-54 важливо? Тому що це більш-менш боєздатні чоловіки, які йдуть до армії, і зараз вони якраз активно вступають у добровольчі формування російської армії, вступають у армійські корпуси, які формують воєнні округи Російської Федерації. І от оце ядро тієї російської армії, яка зараз пхається до України. Ну, я вже не кажу про 18-24. Для мене це трагедія чути, що 65% росіян у молодому віці, в них просто засраний мозок. Це величезна біда, і це чергова теза до того, коли говорять, що немає, це не війна Росії, це війна Путіна. Подивіться на ці цифри і дайте собі відповідь. Це війна кожного росіянина, і кожен за неї має нести відповідальність.